Далі до нашого ефіру доєднується Герман Галущенко, міністр енергетики України. Доброго вечора, вітання. Доброго вечора. Обговоримо певно, або принаймні почнемо обговорення з того рішення, яке вже оприлюднено. Йдеться про підняття тарифів на електроенергію, на струм. Про причину і про алгоритм цього підняття. Оце буде перше, про що вас запитаємо. Будь ласка. Знаєте, ну причина насправді єдина – це обстріли нашої енергосистеми минулої зими, які дійсно безпрецедентні, і жодна країна світу з цим не стикалася. І зараз ми бачимо те, що та масштабна кампанія з ремонту і відновлення, причому як генерації, так і мереж, вона потребує дійсно фінансування, і ми насправді, крім того, що нам треба відновлюватись, ми теж втратили велику кількість генеруючих потужностей, за допомогою яких ми і підтримували відповідний пільговий тариф. Тобто, зокрема, ми говоримо це про Каховську станцію, Запорізьку, перш за все, станцію. І тому сьогодні ситуація дійсно критична. Тобто ми намагалися шукати там різні варіанти для того, щоб підготуватися до наступного. Тобто мова йде, ну, якщо дуже просто, то якщо ми зараз цього не зробимо, наступної зими ми будемо мати проблеми зі світлом. Причому незалежно там, чи який буде масштаб руйнувань, чи буде масштаб обстрілів, тобто ми не зможемо підготуватися до наступної зими. Відповідно, ми працювали з НКРЕКП, були відповідні розрахунки від комісії, але ми знайшли таке мінімальне можливе підвищення для того, щоб підтримати енергосистему і підготуватися до наступної зими. Тобто давайте так, якщо підсумувати, це питання виживання енергосистеми і підготовка до наступної зими. Відколи може бути оце підвищення? Воно планується з 1 червня. 1 червня. Ну і давайте, напевно, теж поговоримо і про стан енергосистеми. Ми розуміємо, що вона в якійсь мірі, в якомусь відсотку є уражена або пошкоджена через агресивні дії росіян. В разі, якщо обстріли продовжаться, ми розуміємо, що це, звичайно, може бути. Чи є ризик відключення струму, власне, тих, на жаль, практик, які Україна пройшла зимою? Знаєте, ну, безумовно, важко презюмувати, яка кількість буде обстрілів і як вони будуть впливати на систему. Да? Тому що, на жаль, я вже про це казав, що таких обстрілів, які бачила Україна, ну, не переживала жодна країна світу. І, безумовно, ми ключове, що ми готуємося до наступної зими з розумінням, що, напевно, ми її так само можемо проходити в таких самих обстрілах. Да? Вони, можливо, будуть модифіковані, можливо, вони будуть більш масштабні або інші по міксу тих обстрілів, тому що вони там постійно змінювали і характеристики озброєння, і цілі, і так далі. Але ключове – це те, що ми маємо максимально підготуватися як з точки зору ремонтів, так і з точки зору захисту, максимального захисту, тому що ми побачили дійсно, які елементи захисту спрацювали минулої зими, які не спрацювали, і які вже ми зараз працюємо над великою програмою по захисту відповідно енергооб'єктів для того, щоб мінімізувати наслідки будь-яких обстрілів, які можуть відбуватися наступною зимою. Почули. Дякуємо вам за ваш час, за коментар. Нагадаю, Герман Галущенко, міністр енергетики України, щойно з нами на зв'язку.